Добрий вечір. 21-го столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ» в студії Олег Сикіпкало. Зараз будемо підбивати підсумки дня, зокрема, поговоримо на такі теми. Депутатська несподіванка. Парламент раптово взявся за Держбюджет 2017, хоча ще вчора планував розглядати його у четвер. Жодного гвинтика з країни-окупанта Антонов представив новий український транспортний літак Ан-132Д. Які можливості у крилатої машини? Сонячне дерево для підзарядки. У столичному зоопарку попіклувалися, щоб у відвідувачів не сіли батарейки. Отже, сьогодні парламент несподівано вирішив розглянути проєкт Державного бюджету 2017, хоча ще вчора на Погоджувальній раді планували це зробити у четвер. Зараз у приміщенні Верховної Ради перебуває наша журналістка Наталя Біловол. І, Наталко, що зараз відбувається у Верховній Раді, чи ухвалили бюджет? Вітаю студію, вітаю Олекс. Нагадаю, що бюджетний процес, навіть не нагадаю, зазначу, бюджетний процес продовжується. І дійсно несподіване звернення депутатів власне до бюджетного процесу, воно почалося з 16:00, тобто з вечірнього засідання. Зазначу, що не одразу депутати взялися за законопроекти, необхідні для утвердження бюджету, загалом для прийняття кошторису України на 17-й рік з 5-ї вечора, тобто 17-ї години тільки розпочали. За цей час, за 2,5 години, депутати спромоглися лише на ухвалення одного бюджетного законопроекту. Це зміни до бюджетного кодексу, зокрема, щодо удосконалення складання та виконання бюджетів. Рішення підтримали 244 депутати. У цьому законопроекті закладаються, власне, зміни у фінансуванні освіти, медицини та соціальної сфери. В бюджетному комітеті зазначили, що було чимало поправок до змін до бюджетного кодексу, зокрема, 233 поправки, з них підтримали лише 25, і 208 були змушені відхилити. Пояснюється тим, що змушені дотримуватися принципів в збалансованості бюджетної системи, а отже тих показників, які закладені в проєкті бюджету на 17-й рік. Зазначу, що найбільше дискусійних питань і пропозицій було щодо порядку надання з держбюджету місцевим бюджетам медичної та освітньої субвенції, щодо компенсації пільгового проїзду, утримання закладів профтехосвіти та інше. Після одразу голосування по першому бюджетному законопроекту, нагадаю, їх 5 перед голосуванням бюджету, депутати чомусь взялися за президентський законопроект щодо гарантії вкладів фізособам, власне, щодо діяльності Приватбанку. Підтримали його 276 голосів, а потім знову повернулися до бюджетних законопроєктів. Такий на черзі був зміни до податкового кодексу. Власне, зараз досі відбувається цей процес. Чимало правок, які до змін до бюджетного кодексу. Тому говорити сьогодні, чи буде бюджетна ніч продуктивною, чи ні, і коли, власне, ухвалять бюджет, поки що зарано, депутати також ще не знають цього. Наразі це вся інформація студії. Наталко, я правильно зрозумів, депутати збираються засідати всю ніч? Принаймні, ми знаємо, що з 5-ї спроби вони все-таки спромоглися на те, щоб працювати після 6-ї вечора. Ми бачимо, що вже на годиннику 9-та, і вже 3 години вже перепрацювали, і обіцяють, що будуть працювати, доки не ухвалять теж бюджет. На це дуже очікує, власне, і уряд, на це очікують депутати. Є чимало зауважень від багатьох фракцій, тому говорити, чи насправді це вдасться сьогодні. Будемо говорити в наступних випусках, будемо спостерігати за процесом парламенті, в студії. Дякую, Наталко. Нагадаю, Наталка Біловол стежить за народними депутатами, які зібралися у приміщенні Верховної Ради з намаганням ухвалити бюджет на 2017 рік. Ми ж ідемо далі. У столиці створять єдину інформаційну базу пам'яток культурної спадщини Києва. Таке рішення сьогодні ухвалила Київрада. На думку депутатів, такий ресурс сприятиме громадському контролю за збереженням пам'яток та зменшенню кількості порушень у цій сфері. Чим ще переймалися на засіданні міські обранці, розповість Світлана Жайворонок. Сьогоднішнє пленарне засідання Київради відкрилося подією, яка стала вже традиційною. Вже 20-ліття скаути-пластуни до Дня Святого Миколая та Різдвяно-Новорічних свят передають столичній мерії Вифлеємський вогонь миру. Нам дуже хочеться вірити в те, що це світло принесе до ваших сердець та до сердець абсолютно всіх киян
віру у краще майбутнє, а до нашої держави обов'язково принесе мир та злагоду. Цей вогонь зазвичай передають до лікарень, шкіл, державних установ та храмів. Він має бути і в кожній оселі. А щоб їх у столиці було більше, депутати затвердили детальний план території в Солом'янському районі, де зведуть житловий квартал висоток у 19-22 поверхи. ДПТ в межах проспектів Повітрохлоцького, Валерія Лобановського, вулиць Кіровоградська та Народного ополчення. Планується, що там побудують майже 1800 квартир, садочки на 350 місць та школу розраховано на понад 1000 учнів. А ще зони відпочинку, сквери, паркінг та іншу необхідну інфраструктуру. А поки з'являтимуться нові будинки та вулиці, депутати перейменували кілька старих у рамках декомунізації. Пройшло комісію з найменувань і відповідну процедуру громадських обговорень. Наступні вулиці – Дебенка Павла на сім'ї Шовкоплясів, Павлика Морозова на академіка Опокова, профінтерну на вулицю Забайківську, Скрипника Миколи на Лукаша Миколи, Шелеста Петра на вулицю Плохотнюка Миколи, провулок Бакінських комісарів на провулок Сухенка Василя і провулок Шаумяна на провулок Параджанова Сергія. Майже три години депутати розглядали земельні питання, надавали дозволи на проектно-кошторисну документацію, продаж або здачу в оренду ділянок через аукціони, приймалися договорами оренди землі. На цьому сесія, яка тривала кілька засідань, сьогодні завершила свою роботу. Світлана Жернок, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ. З червоною доріжкою та з почесною вартою біля колонної зали мерії зустрічали сьогодні представників дипломатичного корпусу. Мер Києва Віталій Кличко провів дипломатичний прийом з нагоди прийдешніх свят Нового року та Різдва Христового. Його відвідали очільники диппредставництв 30 держав, глави представництв міжнародних організацій, акредитованих в Україні, представники торговельних та воєнних місій, народні депутати та урядовці. Київський міський голова побажав представникам дипломатичного корпусу сил і терпіння, переконливості і успіху в тих зусиллях, які вони докладають у своїй роботі. А також подякував дипломатам за роботу, яку вони роблять для України і для столиці, зокрема. Це дуже важливо, зв'язки, контакти з іншими країнами. Від цього залежить інвестиції в нашу країну, від цього залежить підтримка нашої країни. Давайте будемо відвертими говорити, що в ці дуже складні часи, і політично, і економічно, без підтримки друзів України нам було б дуже-дуже тяжко. Ми дуже вдячні всім друзям України, хто допомагає Україні стати по-справжньому європейською країною. Я хотів би зазначити, що в минулому році було докладено чимало зусиль для досягнення конкретних успіхів у здійсненні необхідних реформ для України в усіх сферах суспільства і політичного життя. В якості представника держави, члена Європейського Союзу, я з задоволенням хотів би відзначити стабільний рух України перед обраним шляхом до європейської інтеграції. Тепер до подій на Сході. Сьогодні до 18-ї години бойовики 9 разів обстріляли позиції сил АТО. Більшість з них на Маріупольському напрямку. Ворог продовжує застосовувати важке озброєння – міномети, гранатомети різних систем, великокаліберну артилерію та БМП. Нагадаю, за минулу добу внаслідок бойових дій один український військовий загинув, 10 дістали поранення. Ще 8 українських бійців отримали контузію в боях на Світлодарській дузі. Волонтери гуманітарної місії «Чорний тюльпан» знайшли та передали компетентним органам як України, так і ОРДЛО 810 тіл загиблих за час АТО. Інформацію про місця, де потенційно можуть бути захоронені учасники бойових дій на Донбасі, волонтери дізнаються від місцевих жителів. Про це вони повідомили, коли підбивали підсумки своєї діяльності. Так, от дорога, і ми знайшли тут. Аби розшукати загиблих у зоні АТО, волонтери подолали понад 200 тисяч кілометрів. Детально обстежували населені пункти, де проходили найзапекліші бої, розпитували про можливі поховання у місцевих жителів. Наприклад, під Сніжним там є Нікіфорово, і де ми проводили опрос, знайшли двох комбайнерів, привезли на місце. Вони нам показали місця тих солдат, яких вони, коли вбирали урожай, встретили, наткнули случайно. І якби не вони, ми, мабуть, не знайшли ці захоронення. Шукати загиблих волонтери місії почали після подій в Іловайську та на Саур-Могилі. Тоді їх попросили про це військові. Далі географія пошуку розширювалася. Детально було обстежено 60 населених пунктів у зоні конфлікту. Загалом тільки цьогоріч вдалося знайти 106 безіменних поховань. От 106 тіл ми відробили, 30 тіл ми знайшли.
и передали в органы СМЭ, это прифронтовой территории. 24 тела, это как раз вот те, которые мы нашли на местах боев, которые проходили, как правило, в 2014 году, которые уже заняты нашей территорией. И 45 из этой цифры, это те, которые были доставлены домой для надлежащего захоронения. Чим більше часу спливає після боїв, тим важче шукати невідомі поховання. Очевидці залишають ті місця або забувають, що і де було 2 роки тому. То, что можно было по свежим следам быстро найти, ну, когда прошел бой, и свежие холмики, извините, поставленная какая-то палка, это все-таки легче было выявить. Сейчас уже прошло много времени, территория несколько раз зарасталась травой, потом пожары эти полевые, и, естественно, холмики зарастают, местность меняется, свидетели событий разъезжаются кто куда. Тому пошуки можуть тривати ще не один рік, щоб знайти всіх зниклих безвісти на Донбасі. А за даними волонтерів «Чорного тюльпану», таких значиться 500. 100 з них – українські військовослужбовці. Світлана Жернов, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ». Сьогодні у Києві завод «Антонов» презентував транспортний літак Ан-132Д, який побудували за рекордні 1,5 року. Це спільний проект України та Саудівської Аравії. Виробник повністю обійшовся без російських деталей. Бачили вітчизняного птаха і наші журналісти. В оточенні антонівців, під арабські танці та з майже голівудськими спецефектами у столиці презентують новий літак Ан-132Д – спільний проект України та Саудівської Аравії. Це новий тип самоліта, продовження сімейства Ан-24, Ан-26. Тобто традиційно це самоліт, який не потребує аеродромного обладнання, який неприхотлив в обслуговуванні і може використовуватися в будь-яких труднодоступних місцях. На відміну від своїх старших братів серії «Ан», новий двокрилий має збільшену підйомність. Залежно від модифікації, може десантувати військових та скидати необхідний вантаж. Максимальна плата навантаження – 9,2 тонни, максимальна злітна вага – 31 тонна. Літак може з навантаженням, платним навантаженням 6 тонн летіти 3 тисячі кілометрів. У перегоночному варіанті, тобто пустий літак з максимальним навантаженням, паливо може виконувати перельоти до 4400 кілометрів. Завдяки сучасному обладнанню 132-й Ан може літати у спекотні країни та легко евакуювати постраждалих із зон стихійного лиха у найважкодоступніших місцинах. Цей літак – це такий, як джипчик в авіаційному світі. Ми його плануємо експлуатувати на високогірних аеродромах. Це, в першу чергу, Індія і країни Латинської Америки, де, як ви знаєте, літаки Ан-32 зазнали широкого застосування. І саме ці літаки ми плануємо замінити літаком Ан-132. Від розробки до побудови літака минуло 1,5 року. Надалі його планують збирати у 2 країнах – вдома та у Саудівській Аравії. Ця співпраця з Саудівською Аравією є дуже взаємовигідною, адже наші партнери отримують основу для побудови та розвитку власної авіаційної галузі. І це справедлива і гарна оцінка досвіду антоновців як авіабудівників для того, щоб створювати нові літаки. Вперше здійнятися в повітря новий сталевий птах має у березні 2017-го. Після всіх тестувань планують перейти до серійного виробництва. Вероніка Сектим, Вадим Ярошенко, Олег Татарінов, телеканал «Київ». 2 нових самоскиди МАЗ отримали водії Київводоканалу для роботи на об'єктах. Автівки суттєво заощаджують витрати пального та відповідають сучасним європейським нормам. Вантажопідйомність білоруських МАЗів – 20 тонн, для порівняння у старих самоскидах – лише 12. Це дозволить швидше та ефективніше вивозити ґрунт під час аварійних розриттів, а також завозити пісок та гравій для відновлення благоустрою після ремонтних робіт. Крім того, ця спецтехніка стала зручнішою для водія. Зараз «Київводоканал» має 453 спецмашини, з них половина техніка віком понад 20 років, тому автопарк поступово оновлюють. 2016-го на це закладено 14 мільйонів гривень. Це автомобіль економічний. Він споживає десь на 70% менше палива на 100 кілометрів пробігу. Друге, це екологічний вже автомобіль. Він відповідає стандарту Євро-5, який підписала Україна і обов'язковий до виконання. Ще до кінця року буде поставлено 5 одиниць.
Це і аварійно-відновлювальна машина, і машина роботи з реагентами, і одна водовозка, яка дозволяє подавати воду в місці аварії. Епідемічний поріг захворювання на грип та ГРВІ у Києві вже перевищений на 50%. Про це повідомив начальник столичного управління Держпродспоживслужби Олег Рубан. Дві третини хворих – діти. Зараз у понад 130 школах оголошено карантин. Цього року мерія надала право кожному навчальному закладові самостійно вирішувати, чи призупиняти заняття через грип. На сьогодні у місті Києві закрито 131 школу, це, зокрема, десь дві третини із цих шкіл закрити на сьогодні частково, це, наприклад, або початкова школа, або певна паралель, де на сьогодні найбільша кількість діток, які захворіли. І одна третина закрита повністю. До речі, вже на сьогодні 60 шкіл вийшли з карантину. Це ті, які два тижні тому закривалися, і, відповідно, зараз термін карантину у них завершився. Київрада планує оскаржити сьогоднішнє рішення Київського обласного відділення антимонопольного комітету про незаконність заборони продажу алкоголю вночі. Про підготовку відповідного проєкту рішення повідомили СТН у прес-службі міської ради. На думку АМКУ, заборона продажу алкоголю з 23 години до 10 ранку обмежує самостійність підприємств щодо реалізації товарів. Комітет зобов'язав Київраду у місячний термін скасувати своє рішення. Тим часом народний депутат і радник міського голови Дмитро Білоцерковець повідомив, що наразі у парламенті готують проєкт закону про надання Державній фіскальній службі повноваження скасовувати ліцензії на продаж алкоголю, якщо не виконуються рішення місцевих рад. Столичні школярі отримали змогу стати професійними програмістами. Це одна з можливостей проєкту «Київ Смарт Сіті». Дітей від 6 до 13 років безкоштовно навчатимуть основам інформатики. Програма базується на освітніх курсах британської ініціативи «Код Клаб». Її головна мета – це зацікавити дітей до навчання в IT-сфері. Курси проходитимуть у вихідні і викладатимуть там провідні програмісти України. Подати заявку можна на офіційній сторінці «Київ Смарт Сіті» до 12 січня. У столичному зоопарку посадили сонячне дерево, яке підзаряджає гаджети. Замість листя у металевої рослини 4 сонячні батареї, а на стовбурі вмонтовано USB-порти. Одночасно дерево може живити до 10 пристроїв. Місце для встановлення електронної новинки обрали не випадково. Кажуть, у зоопарку рослина буде під наглядом та захищена від вандалізму. А головне, відвідувачі не перейматимуться, що телефон може розрядитися у найсприятливіший для оригінального фото момент. Це необхідно, бо зоопарк – це еколого-захисна організація, відповідно, це відновлювані джерела, як оце дерево. По-друге, велика кількість людей, тобто це сервісні функції. І, звісно, ми маємо забезпечити, щоб люди могли собі безперешкодно користуватись своїми гаджетами і по всьому світі постити свої інстаграмні фотографії. І це було останнє повідомлення випуску. Я з вами прощаюсь до 23-ї. Зараз Роман Сагай про спорт. Ми вітання усім, хто дочекався на новини спорту. На бій між Володимиром Кличком і Ентоні Джошуа було продано 50 тисяч квитків за перший період продажу. Про це пише офіційний сайт братів Кличків. Ціни на переписки складають від 50 до 2,5 тисяч доларів. Додамо, що другий етап продажу квитків відбудеться 16 січня. Чемпіон світу у важкій вазі за версією WBO Олександр Усик проведе наступний бій 18 березня в Нью-Йорку. Про це повідомив виконавчий директор промоутерської компанії K2 Promotions Том Лефер. Українець вийде на ринг в андеркарті бою Геннадія Головкіна і Деніела Джейкобса. Але ім'я суперника Усика поки що не розголошують. У Києві тим часом відкрився новий легкоатлетичний сезон. Стартував він з відкритого Кубка столиці, який вже традиційно прихистив манеж на проспекті Тичини 18. Це перші після Олімпійських ігор у Бразилії змагання, тож безпрецедентною масовістю Кубок Києва похизуватися не може. Однак турнір відбувся у більшості легкоатлетичних дисциплін. Зокрема, у перший змагальний день чоловіки та жінки продемонстрували швидкість на бігових доріжках на дистанціях 60 метрів з бар'єрами та без.
Також позмагалися у метанні ядра та стрибках у довжину. У фінальному забігу на 60-метрівці з бар'єрами першою прибігла кандидат у збірну України Ганна Чубковцова. Да, лучшего результата далеко еще, но это первый старт, поэтому для этого периода времени я пробежала достаточно, ну, для себя, да, нормально в забеге. 8.54 – неплохой результат для меня, для первого старта. Соревнования являются очень хорошей возможностью увидеть, на что ты готов, что нужно изменить. Ну и, как же я сказал перед этим, соревнования предъявляют очень большие требования к организму, и мы как бы как вот идем по ступеньке вверх. Точно так же от участия в каждом соревновании мы поднимаемся на уровень выше, выше, выше. И чем больше соревнований, тем можем мы качественнее развить свою спортивную форму и подойти к высокому результату на основном старте сезона. Это может быть или чемпионат Украины, или чемпионат Европы. У столиці відбулися фінальні змагання дитячої української ліги біатлу-тріатлу – різновидів сучасного п'ятиборства. Це серія зустрічей нинішнього року продалася вперше і складалася з 8 етапів. В заключному взяли участь понад 200 дітей з різних куточків України та Молдови. Приїхали представники навіть з тих регіонів, в яких сучасне п'ятиборство не культивується. І це організатори називають своїм головним здобутком. Адже біг і плавання дуже популярні в Україні. Стрільба, яка додається в тріатлі, робить цей симбіоз ще більш цікавим. І завдяки динаміці та видовищності змагань у Федерації сучасного п'ятиборства сподівається на суттєве пожвавлення інтересу до цього виду спорту. Мы видим, что это действительно интересно, действительно большой интерес среди родителей, а дети просто горят глазами. Поэтому для детей будем делать все. Это наше будущее. Биатл, триатл – это перспективные виды программы Международной федерации современного пятиборья. Мы надеемся, что они принесут намного больше массовости в развитии нашего вида спорта. Кубок міста зі стрільби з лука відбувся напередодні у Києві, який був етапом відбору на чемпіонат України, що у лютому прийматимуть Суми. Незважаючи на те, що паралельно з Кубком столиці проходили престижні змагання у Берліні, а також в Харкові та Чернівцях, у Києві вдалося зібрати практично усіх найкращих наших лучників – понад 80. Серед них близько 10 представників юніорської та кадетської вікових груп, які є реальними кандидатами на місце у збірній України для участі в чемпіонаті світу. І це дає підстави організаторам сподіватися, що невдовзі Київ повернеться у стрільбі з луку до когорти найкращих регіонів країни. Та й олімпійські перспективи виглядають не такими вже й примарними. Начали так от активно возрождати стрільбу з лука в місті Києві. После небольшого перерыва отсутствия тренеров, отсутствия спортсменов. Сейчас, в принципе, вышли на уровень участия в городских соревнованиях 100 и более спортсменов. Это уже говорит о том, что мы развиваемся. Уровень растет. Стрельба из лука в Киеве получила новое дыхание. И я думаю, что в течение нескольких лет мы будем уже на уровне общеукраинском. Можем вполне реально догнать такие признанные центры развития стрельбы из лука, как Львов, Черновцы, Харьков, Суми. Ну що ж, на цьому все. Будьте здорові!